Отже, сьогодні четвер, 29 липня, на годиннику 19:00. Це означає, що ми продовжуємо підбивати інформаційні підсумки цього дня і ставити питання нашим глядачам, чи потрібно, на вашу думку, закривати кордони з Російською Федерацією та Білоруссю через загрозу штаму Дельта. Номери телефонів, за якими можете голосувати, упродовж ефіру бачите на своїх екранах. Тож продовжуйте дзвонити у нашій студії. Олег Ляшко, лідер радикальної партії. Пане Ляшко, наші вітання. Вітаю. Ви б куди зателефонували? Закривати кордон з Росією та Білоруссю потрібно через штам Дельта чи ні? Однозначно треба закривати. Якщо сьогодні у нас більш-менш благополучна ситуація, в Росії катастрофа епідеміологічна, все це привезуть сюди. Потім у нас знову локдауни, знову зупинка економіки, виробництв і так далі. Тому треба закрити кордон жорстко. І не тільки з Росії чи Білорусі, а з будь-якої країни, звідки може прийти небезпека. Головне – захистити своїх людей, свою економіку, щоб потім не розказували, що люди повинні сидіти вдома, без роботи, без зарплати, тому що якийсь ідіот не додумався вчасно прийняти рішення і захистити епідеміологічне благополуччя громадян. І до цієї теми ми будемо повертатись теж впродовж нашого ефіру. Зараз зосередимось на темах безпекових. Тут на виїзному засіданні Ради нацбезпеки та оборони України у Донецькій області розглянуть 8 питань. Стало відомо про них. Всі ці питання президент погодив. Про таке журналістам повідомив секретар РНБО Олексій Данілов. Він також наголосив, що подібні засідання відтепер будуть відбуватися частіше, адже проблеми є не лише у столиці. Засідання, яке буде відбуватися завтра, воно буде відбуватися на території Донецької області. Порядок денний сформовано. От президент узгодив порядок денний. Будуть питання кордону, будуть питання безпеки в енергетичному секторі, ну от питання пов'язане з медициною, з водою. Там такий перелік 8 питань завтра ми будемо розглядати. Це буде практика, що будуть виїзні засідання, тому що ми маємо залучати органи місцевого самоврядування, ми маємо залучати сьогодні після процесу, скажімо так, який відбувається в нашій країні, от ми не крім Києва, є сьогодні величезна кількість місць, на які треба звертати увагу. Потрібно якомога частіше робити виїзні засідання РНБО. Це лише посилить позиції регіонів. У цьому переконаний голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Давайте почуємо його аргументацію. Я вважаю, що ініціатива пана Зеленського щодо проведення і кабмінів виїзних засідань уряду в регіонах, і РНБО, і всіх інших заходів влади, це посилює позиції цих регіонів. Мені здається, що це треба робити як можна найчастіше. Пане Олеже, а от екс-секретар Ради нацбезпеки і оборони Олександр Данилюк вважає, що не потрібно проводити виїзні засідання, тому що, мовляв, витрачається дуже багато енергії саме на підготовку до цього засідання. Так, поки доїхати. Ваша думка, більше переваг чи недоліків у цьому? Я думаю, що це другорядні питання. Виїзні чи не виїзні, важливо суть. Що обговорюється, які рішення приймаються. Сьогодні Рада нацбезпеки перетворилася на бродячий цирк, який замість того, щоб вирішувати питання справді безпеки і оборони України, займається чорт знає чим. Абсолютно незаконні рішення, які будуть предметом судових розглядів, я думаю, і зараз, і після зміни влади обов'язково. Що я вважаю, от вони кажуть, одне із питань, яке завтра буде розглядатися, це питання енергетичної безпеки країни. Рада національної безпеки і оборони зобов'язана була розглянути ситуацію в енергетиці ще півтора роки тому, коли за ініціативою партії влади «Слуги народу» внесли зміни до закону, відірвали українську енергетичну систему від об'єднання з європейською енергетичною системою і запустили в Україну російську і білоруську електрику. За півтора роки в енергетиці повний колапс. Україна абсолютно не готова до нового опалювального сезону. На складах, на станціях менше мільйона тонн вугілля, при тому, щоб пройти опалювальний сезон, треба мінімум 3 мільйони тонн вугілля. У нас до опалювального сезону залишилось 4 місяці. Це вугілля в Україні, вугільна галузь добита. Власного вугілля не вистачає. Значить, його треба привезти із-за кордону, або із Казахстану, або з Росії, або з Америки. Заплатити за це мільярди гривень. Де їх узяти, не зрозуміло. Тому що величезні борги в енергетиці в результаті корупції, в результаті незаконних корупційних рішень влади, які привели до цього колапсу. Тому абсолютна бездіяльність і уряду, і Ради національної безпеки привела до колапсу в енергетиці. Сьогодні українська енергетика
яка фактично в реанімації. І якщо влада не буде вживати заходів, дорога одна – на кладовище. Тому ми, як опозиція, вимагаємо від влади, щоб вони негайно вжили заходів для стабілізації енергетичної системи країни, для забезпечення вугіллям станцій, для стабілізації оплати рахунків в енергетичній сфері, щоб не було цих фантастичних боргів. Сьогодні ще ситуація в енергетиці найгірша за 30 років незалежності. Ми хочемо, щоб наступної зими в українців було тепло і світло в оселях, щоб Україна не купляла російську і білоруську електрику, щоб Україна купувала українське вугілля, українську електрику, щоб платили зарплати українським шахтарям, українським енергетикам, щоб податки йшли до українського бюджету, а не до бюджету Росії. І все це завдання Ради нацбезпеки. Вони півтора роки нічого не робили, мовчали, як в рот води набрали, освячували своєю бездіяльністю цю корупцію, некомпетентність, волюнтаризм. А тепер, коли жарний петух клюнув одне місце, вони раптом збираються щось там розглядати. Вони не здатні нічого розглядати. У них ні клепки в голові немає, у них немає ні здатності. Вони два роки тому створили надзвичайний енергетичний штаб. Подивіться, коли востаннє збирався цей штаб? Півтора роки тому. Ситуація в енергетиці патова. Вони не збирають енергетичний штаб, вони не приймають необхідні рішення для стабілізації ситуації, для виходу із цього колапсу. Ми вважаємо, що це абсолютно безвідповідально перед Україною і перед кожним українцем. Якщо не вжити заходів, нас чекають або віялові відключення, або відновлення російсько-білоруського імпорту, що такий же злочин перед кожним українцем. Пане Ляшко, скажіть, окрім теми енергетичної безпеки, так на засіданнях Ради нацбезпеки і оборони України, які традиційно от в нинішній нашій ситуації ще повинні підніматись питання. Я можу на вибір вам дати, от з-поміж того, що вже обговорювали, контрабанда там і так далі, або ж військова співпраця, військово-промисловий комплекс, підготовка до боротьби з країною-агресором, ще більше питання, пов'язані з Донбасом. Що в першу чергу ще? Не треба нічого вигадувати. Не знаєш, як діяти, дій по закону. Є Конституція України, яка передбачає повноваження Ради нацбезпеки і оборони. От вони повинні виконувати свої конституційні повноваження як дорадчий орган при президенті з питань національної безпеки і оборони. Угу. Ситуація на Донбасі, ситуація чи з контрабандою, чи ситуація в енергетиці, все це зрозуміло пов'язано із безпекою країни. Але рішення повинні бути фахові, компетентні, конкретні, ділові, не брехливі заради швиденького піару, заради рейтингу. Надо не соціологічні опитування дивитися, які в них рейтинги, а Конституцію кожен день читати. Тричі на день, як отче наш. Дотримуватися Конституції, дотримуватися закону, і тоді в країні все буде нормально. Коли влада буде діяти по закону, а не так, як їм хочеться. Власне, додамо інформації. Непублічна частина зустрічі президентів США і України Джо Байдена та Володимира Зеленського буде відбуватися на підвищених тонах після того, як США і Німеччина офіційно узгодили завершення будівництва російського газопроводу «Північний потік-2». Про це в ефірі «Україна-24» заявив глава фракції «Слуга народу» Давид Рахамія. Давайте почуємо. Я ожидаю, честно говоря, учитывая градус, что как минимум непубличная встреча с Джо Байденом будет на повышенных тонах. Ну, поскольку как бы... Кого с кем? С президентом. Я имею в виду, потому что они должны, посмотрите, они во многом недооценивают, наверное, а может быть делают вид, что недооценивают США сегодня, тот удар, ну, по сути, по отношениям, которые они совершают таким, таким поступком. На дипломатическом языке мы глубоко занепокоены там, и так далее, да? А на дипломатическом языке люди говорят, как есть. Это когда партнеры друг с другом разговаривают, они должны говорить как бы видение глазами одного партнера, как видится ситуация, и глазами другого партнера, правильно? Если они видят в этом, вы правильно сказали, сейчас основная подача на Германию связана только с одним. Это по сути и такие заигрывания с Россией. Это по сути такая некая неформальная коалиция против Китая. І от виникає питання, що ж будуть обговорювати? Так от, оборонне партнерство, проекти у сфері досліджень та розробок і співпраці у космічній галузі. От погоджено вже три документи, які Україна підпише зі Сполученими Штатами під час візиту президента Зеленського до Вашингтона 30 серпня. Заступник керівника Офісу президента Роман Машовець домовився про це з аташе з питань армії та оборони Сполучених Штатів Брітані Стюарт та представниками посольства США.
Олег Ляшко, лідер радикальної партії, в нашій студії. Пане Олеже, про що ще маємо і мусимо домовлятися? От, наприклад, політолог Вадим Карасьов в нашому ефірі говорив про те, що дуже слушно, що зараз Рада нацбезпеки і оборони збирається саме на Донеччині. Мовляв, проведуть там засідання, скажуть, ми там були, ось такі рішення маємо. І з такими рішеннями їдемо, наприклад, до Сполучених Штатів Америки. Якщо засідання РНБО на Донеччині допоможе повернути Донеччину, встановити там мир, вивести російські війська, хай вони там збираються хоч кожен день, хай вони переїдуть і живуть там, у Краматорську чи в Донецьку. У Києві більше повітря буде і менше машин, пробок менше буде в Києві. Тепер щодо того, що обговорювати. Безумовно, темою обговорення має бути енергетична безпека країни. Зокрема, оця скандальна угода між Німеччиною, Сполученими Штатами і Росією про добудову Північного потоку-2. Ця угода, я вважаю, це зрада не лише України, коли за нашою спиною наші партнери вирішують наше майбутнє і нашу фактичну долю, але це зрада і європейських принципів, і зрада і самих американських принципів. Чому вони це зробили? Я думаю, що у президентів буде можливість це обговорити, але я абсолютно переконаний, що навіть сьогодні при бажанні є ще повна можливість зупинити реалізацію цього Північного потоку, який працює проти безпеки країни і проти майбутнього. І головне, є можливість отримати реальні гарантії про те, що Україна залишиться країною, яка є транзитером газу. А при бажанні не кого? Оті Фількіні, при чиєму бажанні? Так. При бажанні Сполучених Штатів у першу чергу, при бажанні Німеччини, при бажанні Європейського Союзу. Вони ж декларують в декларації за підсумками зустрічі президента Байдена і канцлера Меркель, вони написали, що вони дуже хочуть, щоб Україна була енергетично незалежна. Так от, від слів до діла. Якщо наші партнери хочуть, щоб Україна була енергетично незалежна, я вважаю, що єдина гарантія – це не та Фількіна грамота, яка зараз нам пропонується, як Будапештський меморандум, забрали ядерну зброю, а в підсумку забули про меморандум. Зараз те саме робиться з цією газовою угодою, що реально вводиться в дію новий Північний потік, який залишає Україну без валютної виручки, без транзитного потенціалу, а взамін нам дають Фількіну грамоту гарантій, які нічого не варті. Реальна гарантія може бути, на мою думку, одна. Це тристороння угода між Україною, Росією і Європейським Союзом про транзит російського газу по території України до Європи. Європа і Німеччина можуть не сертифікувати цей новий Північний потік, поки Росія не підпише цю угоду. Угоду на транспортування газу території України мінімум на 15 років. Розглядати, якщо Росія не дотримується угоди в Стокгольмському арбітражі, що була можливість стягнути мільярдні санкції, оце буде єдина гарантія. Більше того, ні президент Сполучених Штатів, ні німецький канцлер не можуть дати ніякі гарантії з однієї причини. Вони не транспортують газ. Газ транспортує Росія. І тому тільки Росія може відповідати. Але вірити гарантіям Росії – це себе надурити. Тому що з історії відомо, що гарантії Росії не варті паперу, на якому підписані. Тому для того, щоб ці обіцянки Росії виконувались, тристороння угода і відповідальність в Стокгольмському арбітражі. Це дасть можливість Україні зберегти статус країни-транзитера, транспортувати російські газ через Україну до Європи, не втратити 2 мільярди доларів щорічно валютної виручки, і це реально тоді будуть ті гарантії, на які може розраховувати Україна. Усе інше – це обіцянка, цяцянка, дураку радість, про яку ті, хто дають начебто гарантії, забудуть на другий день після того, коли російський газ піде поза територію України. Окрім енергетичної безпеки, які питання мають обговорювати, тут будуть акцентувати увагу на оборонному партнерстві. Який максимум підтримки в цій сфері можемо отримати? Підтримка одна – це виконання угоди про стратегічне партнерство між Україною і Сполученими Штатами. У 2018 році за ініціативи фракції Радикальної партії в парламенті ми звернулись до Конгресу Сполучених Штатів надати Україні статус основного військового союзника Сполучених Штатів до набуття Україною членства в НАТО. Я вважаю, що це президент має на цьому наполягати. Поки ми не є членами НАТО, не маємо навіть плану дій щодо членства, нічого не заважає Сполученим Штатам підписати з нами угоду і визнати Україну своїм основним військовим стратегічним союзником без
членством НАТО. А які наші угоди, шанси? Такі угоди є в Сполучених Штатів із півтора десятками країн, у тому числі Японією, Ізраїлем, іншими країнами. Тому не бачу жодних проблем для того, щоб ця угода була досягнута. Що дає можливість ця угода для України? Додаткова співпраця в оборонній сфері, фінансовій сфері, політичній сфері і величезний потужний запобіжник проти розширення і продовження російської агресії проти Пане України. Пане Олеже, але ж досі не було досягнуто цієї угоди і цих домовленостей. Тому що українська влада повинна демонструвати не гнучкі спини перед кожним партнером, а повинна чітко відстоювати національні інтереси України. Але при цьому не на повишених тонах. Коли оцей Арахамія витягли цього бомжа з якоїсь каналізації, і сьогодні не він очолює... Давайте так, що яке особисте, подивіться на нього. Не перебивайте мене. Дайте я скажу думку, потім поправити, якщо я не правий. Витягли цього бомжа з каналізації. Таких називають корисний ідіот. Коли він вчора виступає на ефірі на нашому прекрасному каналі «Україна-24», виступає і розказує, що якби Україна мала ядерну зброю, ми б шантажували б увесь світ і отримали допомогу. Напередодні візита президента України брати робити ці ідіотські заяви – це млин на воду Росії. Російська розвідка, повірте мені, постарається, щоб ці дурні заяви лежали в усіх європейських столицях і світових. Тому що ми скрізь просимо, дайте нам зброю, дайте нам можливість оборонятися, дайте нам військову підтримку. А що ми розказуємо взамін? Що ми будемо шантажувати світ, якщо нам дадуть зброю, ядерну чи яку-небудь. Ці заяви, от є пряма агентура, яка працює за гроші, а є таке поняття «корисний ідіот». Це коли в людини нема мозгів, але він фактично працює на ворога. От оці заяви про те, що Україні треба ядерну зброю, щоб шантажувати світ, ці заяви працюють виключно в інтересах ворогів, які показують, що українці – це мавпа за гранатами, яким неможливо нічого давати, неможливо підтримувати, тому що вони будуть шантажувати весь світ. Да, Україна зробила стратегічну, геополітичну помилку, коли в 94-му році ми здали ядерну зброю. Але ця ядерна зброя потрібна була Україні не для того, щоб когось шантажувати, а виключно для того, щоб мати гарантію ненападу, захисту свого суверенітету і своєї недоторканності. Я абсолютно впевнений, якби Україна не зробила цю помилку, не здала ядерну зброю, не було б російської агресії. Росія б ніколи не ризикнула напасти на країну, яка має ядерну зброю. Росія ніколи не нападе на Сполучені Штати, тому що там є ядерна зброя. Росія ніколи не нападе на будь-яку іншу ядерну країну. Якби Україна була ядерною країною, у нас теж би був і Крим, і Донбас, і не було б російської агресії. Тому не треба розказувати казки про те, що нам треба ядерна зброя, щоб шантажувати. Нам треба сильна економіка, нам треба сильна армія, виключно не для того, щоб когось шантажувати, а для того, щоб захищати свої національні інтереси, захищати життя і здоров'я кожного українця. Зважаючи на ті заяви, які роблять і представники фракції «Слуга народу», так і те, що лунає з боку Офісу президента і з боку адміністрації президента Сполучених Штатів, які у нас шанси після візиту президента Зеленського до Сполучених Штатів не побити горщики, так мовити, з адміністрацією Байдена повністю? Де цей баланс? Ви прекрасно бачите цю перспективу. Я думаю, що ви б чудово могли замінити міністра закордонних справ. Тому що сьогодні міністр закордонних справ, мені здається, що наше МЗС, воно абсолютно ялове, не чутно ні його голосу, ні його дієвої політики. Ви абсолютно правильно це підмітили. Фон, на якому готується візит президента України до Сполучених Штатів, абсолютно несприятливий. Всі ці заяви ведуть до одного – до втрати союзників. Україна ризикує залишитися без союзників, сам на сам із ворогом. Це смерті подібно. Ми так на початку ХХ століття втратили вже незалежність. Коли Версальська конференція у 18-му році, тодішні великі держави – Франція, Британія, Сполучені Штати – не дали українцям право на свою державність і віддали фактично нам Москві. Тому сьогодні повторювати ці помилки – це фактично зневажати пам'ять мільйонних жертв голодоморів, репресій, втрата державності – це смерті і вбивства мільйонів українців. Тому союзниками не розкидається, і союзниками треба вести принципові переговори, відстоювати національні інтереси України, але при цьому безумовно шукати точки дотику, взаємовигідні і так далі. От ви мене питаєте, що робити з «Північним потоком-2». Я знаю ще один інструмент, який дасть можливість зберегти транзитний потенціал України. У вересні, у серпні 2014 року український парламент 228 голосів «за», у тому числі і мій голос, я горжусь, був за цей закон, підтримав ініційований урядом Яценюка закон
про те, щоб 49% газотранспортної системи України віддати в управління міжнародному консорціуму за участю Європейського Союзу або Сполучених Штатів. Цей закон за 7 років не був виконаний в інтересах Росії, і робила все це російська агентура під приводом того, що будуть приватизована українська труба. Якщо ця українська труба буде пуста без російського газу, вона нікому не треба, крім на металолом. Тому я вважаю, що цей закон, який в 2014 році вніс уряд Яценюка, який проголосував український парламент, у тому числі і я, як народний депутат, цей закон має бути зараз реанімований, і президент України на переговорах із своїм колегою у Білому домі повинен не тон піднімати, а запропонувати нашим партнерам американцям війти в управління газотранспортною системою України, де 51% залишається за нами, 49% віддається в управління нашим міжнародним партнерам. Ми таким чином їх затягнемо в особистий інтерес. Капіталісти шукають, де заробити. Дайте їм можливість заробити, щоб вони заробляли не за нашою спиною з росіянами, а щоб вони з нами заробляли, щоб вони захищали Україну як свій власний інтерес. Оце єдина можливість їх сюди затягнути, а не воплі-соплі розказувати, що вони нам щось должні. Ніхто в цьому світі нікому нічого не должен. Ніхто за нас не буде вирішувати наших проблем, ніхто за нас не буде звільняти українську територію від російської агресії, ніхто за нас не буде відбудовувати економіку, якщо ми самі цього не зробимо. Якщо ми хочемо, щоб ці партнери були з нами, дайте їм як ослу морковку, покажіть цю морковку. І осол за тією морковкою йтиме Бог знає куди. І везе собі на собі вантаж у 5 разів більше, ніж той осел. Отак і нашим партнерам. Звісно, я їх не порівнюю, бо вони дуже розумні. І якби були дурні, то не ми б у них гроші просили, а вони б у нас. Але дати їм інтерес, показати, де вони можуть заробити, де їхній інтерес тут, в Україні. І повірте мені, вони Україну будуть захищати більше, ніж вся українська влада разом взяти. І от тепер детальніше про наслідки порожньої труби. Збитки НАК «Нафтогаз» можуть становити 105 мільярдів гривень. Голова правління компанії Юрій Вітренко поставив під сумнів звітність за перший квартал 2021 року. Про це він сказав в інтерв'ю РБК «Україна», зазначивши, що документ був сформований за попереднього менеджменту «Нафтогазу» та, ймовірно, не був перевірений аудиторами. Чуємо зараз деталі. Зараз триває дискусія щодо відображення у звітності за півріччя двох проблем, які були і в першому кварталі. Якщо б у повному обсязі вони були відображені у звітності за перший квартал, то замість прибутку був би показаний збиток для держави як власника НАКу до 105 мільярдів гривень. Юрій Вітренко, голова правління НАК «Нафтогаз України» з інтерв'ю РБК «Україна». Тим не менше, у «Нафтогазі» мають свою думку і вважають, що добре попрацювали, а отже заробили гарні премії. Там проаналізували досягнення членів правління компанії за першу половину 2021 року і вирішили, що цих самих досягнень більш ніж достатньо, і за таку активну роботу люди повинні отримати винагороду. Згідно із рішенням наглядової ради, «Нафтогаз» повинен мати гроші для виплати премій та вихідної допомоги. Йдеться про 126 мільйонів гривень. Тобто, як би не завершився 2021 рік, члени правління «Нафтогазу» у будь-якому випадку отримують свої бонуси. Пане Олеже, і тут скільки ми вже не говоримо про ось цю несправедливість із необґрунтованими захмарними преміями, коли власне підприємство працює у збиток, все рівно далі розмов не заходить. Всім байдуже. От якраз і можливість уряду продемонструвати, що «Нафтогаз» – це державна компанія, уряд як акціонер від імені українського народу повинен впливати на ситуацію. Ніде в світі не платять бонуси за збиткову діяльність. «Нафтогаз» у збитках, зменшення видобутку газу, відсутність будь-якої політики модернізації. Вони собі наперед, п'ятеро людей, виписують премії 126 мільйонів. Я вимагаю від уряду негайно зібрати засідання і врегулювати це питання. «Нафтогаз» – це взагалі черяк. Посередницька компанія, яка нічого не виробляє, яка тільки як паразит висмоктує з громадян гроші останні, щоб виплачувати собі премії. Тому мають бути врегульовані питання зарплат, питання оплати праці посадовців «Нафтогазу». І взагалі держава, влада має запропонувати стратегію енергетичної безпеки країни. Що вони пропонують? Закривають шахти, зменшують видобуток вугілля, добивають українську енергетику. Потім ходять у Москву, просять, дайте нам електрику. Коли ми будемо повністю залежати від постачання електрики з Росії, це закінчиться або віялими відключеннями, або політичними
політичними вимогами, як це було із газом. Тому ми вимагаємо від уряду запропонувати країні стратегію енергетичної безпеки країни і стратегію енергомодернізації. Нічого не робиться для оновлення житлово-комунального фонду. Україна абсолютно не готова до опалювального сезону. Усе це буде покладатися витрати на кишені українських громадян. Ця політика веде до зростання тарифів, до знищення основних фондів, до енергетичної повної залежності країни від Росії. Це злочинна політика, яка позбавляє нас перспективи і майбутнє. В контексті, мабуть, подальших кроків, оскільки ми пам'ятаємо, на перший рік історія триває з преміями, так, ще за часів Коболєва було багато питань до цього, питання наглядової ради, питання анбандлінгу, тобто поділу компанії, так, на декілька інших. Чому так виходить, що підприємство, яке мало, ну, от не єдине, показувало прекрасні показники раніше, декілька років тому, так, сьогодні у нас є у центрі не те, щоб корупційних, але якихось таких таблоїдних скандалів. Скільки кому грошей виплатять, чому збитки, чому вони збитки приховують і показують прибутки. Я вважаю, що «Нафтогаз» має бути взагалі ліквідований. Як компанія? Ця компанія абсолютно нікому не потрібна. Якщо розказують, що ринок, є ті, хто видобуває газ, є споживачі, для чого між нами посередник, якому ми повинні платити, уявляєте, для того, щоб заплатити 126 мільйонів гривень премії п'яти членам правління «Нафтогазу». Ці гроші де ж треба взяти? Вони ж не з неба впали. Де ви їх взяли? Ви їх витягнули з кишені бабусі, ви їх витягнули з кишені мами-одиначки, ви їх витягнули з кишень безробітних, ви людей виселяєте з власного житла, коли у них заборгованість по комунальних платежах. Заради чого? Заради того, щоб вам виплачувати премії. Сьогодні катастрофічна ситуація із зростанням цін на тарифи. Ми не бачимо жодного плану соціального захисту громадян і тих сімей, які потребують захисту у зв'язку з зростанням тарифів. Тому ми вимагаємо від уряду, як опозиція, ініціювати позачергове засідання парламенту і ініціювати зміни до державного бюджету, збільшити суму бюджетних призначень на субсидії, переглянути порядок надання субсидій, забезпечити субсидіями в кожну сім'ю, яка більше ніж 10% свого доходу платить за комуналку. Більшість українців, навіть ті, що працюють, навіть ті, що заробляють, не можуть платити по 14 гривень за куб газу. Це непідйомна ціна. І тому повинні бути компенсатори і одночасно підвищення зарплат. Вони повинні піднімати зарплати і премії не собі мільйонні, а робочим людям, щоб не бомжували наші робітники на 4 тисячі гривень зарплати, а щоб отримали зарплату, яка дозволяє утримувати сім'ю, платити за комуналку, забезпечувати свої життєві потреби. Почули вашу думку, спасибі вашу позицію. Вам. Дякуємо за ваші коментарі, за те, що долучилися до нашого ефіру сьогодні. Олег Ляшко, лідер Радикальної партії, був із нами у цій студії.